Мої вітання усім. В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча юнометражку, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Як не потрапити у трудове рабство, дізналися охоче у лабіринті можливостей. Квест такою назвою провели сьогодні у Хмельницькому до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. А от за оцінкою Міжнародної організації з міграції, на Хмельниччині понад 3 тисячі осіб постраждали від торгівлі людьми у 2004-2017 роках. Офіційний статус ж мають в області 24 людини. Чому такий дисонанс між кількістю постраждалих та тих, хто має офіційний статус? Про те, чому подоляни потрапляють у трудове рабство та як його уникнути, говоримо сьогодні у темі дня з Оксаною Устиновою, регіональним виконавчим партнером проєктів протидії торгівлі людьми Організації з безпеки і співробітництва в Європі та Міжнародної організації з міграції, а також президентом благодійного фонду «КСЕН». Доброго дня, пані Оксано. Доброго дня. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами та у соцмережі Facebook. Ставте свої запитання у коментарях. А пані Оксано, чому подоляни потрапляють у трудове рабство? Люди їдуть в пошуках кращого життя, в пошуках заробітків, вищих заробітків або взагалі в пошуках роботи. Якщо говорити про сільське населення, то в селах сьогодні практично роботи немає. І чоловіче населення, за статистикою, в більшій мірі сьогодні схильно до того, щоб мігрувати в пошуках роботи. Трудова міграція є нормальним явищем у всьому світі. І ми, Україна, не є виключенням. Тим більше сьогодні, коли відкриті кордони для українців, і, в принципі, є можливість поїхати заробити. Питання лише в тому, куди ви їдете, з якою метою, як ви підписали договір, яка у вас віза. Тобто всі ті питання, які ми сьогодні розглядали на нашій акції. Пані Оксана, от в нас є історія з життя людини, яка потрапила у трудове рабство. Давайте ми її переглянемо і тоді повертаємося за коментарями у студію. Було в 2011 році, дружина заболів батько, рак, треба було гроші на лікування, тут не було таких заробітків. Знайомі запропонували поїхати в Німеччину. Ми пересікли границю, він нас зустрів в Любленні, десь було годин 12 ночі. Повіз якийсь будинок, частний будинок. Там була якась жінка, Лєна, ми підписали швидко документи, нам сказали, що ми підписуємо договори. Вночі ж сказали, нам треба їхати на Германію, ми приїхали до роботодавця, до Грегора, додому. Його вдома не оказалося, ми поїхали на будівництво. Посили їх складу в закритому фургоні, без вікон, без нічого, плюс повна машина, краски, інструменти, шпакльовки і всього іншого. Там було таке, що на одній нозі стояв, навіть не було як стояти. Ну, так ми в нього пропрацювали трохи, вже коли ми почали добре скандалити за ці гроші, що у нас дійсно не... на їду ні на що не було. Ми ходили, пластикові бутилки збирали, там їх здавали, а там не так легко ту пластикову бутилку знайти, щоб купити якогось хліба, там що-небудь поїсти. Якось ми були на будові, вже закінчували ми будову, шахти ліфтові ми робили. В той день іменно закінчували їх. Приїхав Грегор, сказав, що на нього хтось там нажалівся, приїхала поліція, що ми в нього працюємо не офіційно, хоча нам казали, що ми працюємо офіційно, нам треба сховатися в підвалі. Потім він нас посадив цей бус, сказав, що нам треба на 3-4 дні поїхати в Польщу, він вже з Ліною договорився. Нас завезли десь кілометрів за 105 від Люблина, в поле якийсь дали нам огончик, знову ж ні їди, ні грошей. Нічого, і як такової роботи толком не було. Ми почали з нею ругатися, що Лєна, повернемо хоча б ті гроші, які Грегор казав, що вислав нам з Германії, а там добра сума вийшла. По 7 тисяч євро було. Ми з цим Артемом, виходить, звідти втекли від неї. Їхали ми коли до таможні, вона нам погрожувала нас догнати, вбити, закопати. Потім просила, щоб ми їй повернули документи, ті договори, які в нас були. Ми приїхали на Україну, вона нам ще тут погрожувала, дзвонила до мене лічно. А хлопці, які там залишилися із Сумів, ще пропрацювали на ній 3 місяці, так і вона їм грошей не заплатила. Буквально неділі через дві я звернувся в правоохоронні органи. Статусу від торгівлі постраждалими людьми я не маю, тому що не порушується кримінальна справа. Будь ласка, ще наважишся поїхати на заробітки? Ну, якби здоров'я дозволяло, поїхав. Ну, ти б вже був більш як усвідомив це все? Ну, як? Ну, він же теж нам обіцяв офіційну роботу, офіційне працевлаштування. Він обіцяв все офіційно. Ну, як же тут можна перевірити це все? Пані Оксана, от прокоментуйте. Якщо говорити саме про цей випадок, то дійсно люди їхали працювати, їх завезли працювати в Німеччину, але по польській візі.
робочий свого часу. Це вже є певне порушення одразу, мало б насторожити. Тому що коли їх привезли в Польщу, а взагалі їх мали везти ще далі в Швецію, але на той момент, коли привезли в Польщу, сказали, що вже цієї роботи в Швеції нема, тому ми вас повесимо в Німеччину. Далі це був якби перший такий дзвіночок. Але перший ще дзвіночок первіший був в тому, що їм надали підписати договір, написаний польською мовою. Офіційно достатньо, але він написаний польською мовою, якою не володіють абсолютно ці люди. Невідомо, що там написано, може бути дуже проста фраза «всі роботи на вимогу роботодавця». Або там роботодавець там не зобов'язаний вам заплатити, якщо ви то-то і то-то. Але неправильний, невірний якийсь власний переклад, власний, без нічого, якраз і підводить людей от в таку ситуацію. Нібито все виглядає достатньо офіційно, що все правильно, легально, ми їдемо по договору, по якийсь виклик є, є фірма, яка там працевлаштовує. На самому ділі саме так діють шахраї. В нашій акції в лабіринті сьогодні так само перша провокація якраз була. Це віза спочатку робоча або неробоча, і в яку країну у вас віза в Польщу, чи погодитесь ви працювати в Німеччині. В принципі, той самий випадок. А друга провокація – договір. Якщо договір написаний, наприклад, англійською мовою, а ви не володієте, чи ви будете підписувати, тому що представник агенції пропонує вам його підписати, тому що це уніфікована угода, нібито вона для всіх однакова. Але тут потрібно уточнити, якщо людині пропонують агенція, яка в Україні займається працевлаштуванням за кордоном, то вона або зобов'язана, або договір мовою, якою розмовляє людина, так? Так має бути. Але якраз виходить, що це навпаки. До речі, сказати, в Хмельницькій області всього 4 ліцензованих фізичних особи-підприємця по всій області, які мають право працевлаштовувати. Інші мають вид діяльності, неліцензований, який називається, посередницькі інформаційно-консультативні послуги вони надають. Все. Більше ніяких претензій до них пред'явити неможливо, тому що вони надали інформаційно-консультативні послуги. А немає в них виду діяльності працевлаштування за кордоном, тому що це ліцензовано. Але от з приводу того, що ми почули у сюжеті про те, що статус і кримінальне впровадження досі неможливо для цієї людини. Чому? В чому причина? По-перше, вже пройшов час. По-друге, хоча торгівля людьми це достатньо відноситься до категорії тяжких злочинів, і терміну давності в ньому не існує. Але розслідування само, якщо це вже було раніше, от, наприклад, там 4-5 років до того, розслідувати це вже достатньо важко. З одного боку. З іншого боку, вони ж одразу звернулися в правоохоронні органи, тоді в прокуратуру, як вони розповідають. Чому, знову ж таки, в чому була затримка? В тому, що сам злочин відбувався за кордоном. І треба було робити міжнародне доручення, наприклад, на Польщу, польським правоохоронцям, для того, щоб вони розпочали там розслідування за тими фактами, які надали їм ці постраждалі особи, що вважають себе постраждалими. Цього не було зроблено. Чому? Це питання до прокуратури, звичайно, таке. Далі їм просто перекваліфікували, або навіть не ідентифікували їх як 149 стаття торгівля людьми або інша незаконна угода відносно людини, тобто якщо закінчилася експлуатація. А як і казав наш клієнт, це все ж таки була кваліфікована просто шахрайство. Шахрайство не відноситься до категорії важких злочинів, тому контролю за ним такого немає. І шахрайство, тому що це відбувалося, те, що відбувалося на території України, його можна назвати як шахрайство. Дійсно, що людина, яка їх туди повезла з Хмельницького, він просто як шахрай нібито виглядав, тому що заплатили вони за одне, а там вийшло друге. Він сказав, що він не причетний ні до того всього, що їх там експлуатували. Оскільки діє презумпція невиновності, і в першу чергу вона якраз захищає права злочинців, да, або зловмисників, правильно сказати, тоді ніяких запитань більше до тієї особи, яка їх перевозила, немає. Ні в прокуратури, ні в правоохоронних інших органах. От в цьому якраз і колізія того, що у нас дуже мало кримінальних справ, що 5 років з 2012 по 2017 рік не було жодної кримінальної справи доведено до суду. Проблема якраз
немає злочинця правоохоронних органів на території України або десь поруч немає, що він втік або перетнув кордон, зараз там в Крим люди тікали, зловмисники, потім в Росію були випадки, хоча й відкривалися кримінальні справи, але довести їх не можна було до кінця, і вони закривалися. Тут закон також сьогодні створений якось дивно, що в правоохоронців сьогодні зв'язані руки для того, щоб вони зробили це все чітко. Насправді, скільки справ сьогодні є у поліції, які вони і що потрібно для того, аби відкрити впровадження, це все далі у коментарі. В поточному році нами, тобто поліції області, виявлено два таких злочини, передбачені статтею 149, тобто торгівлю людьми або інша незаконна угода щодо людини. Це безпосередньо було виявлено два факти продажі матерями своїх малолітніх дітей. В даних фактах особі повідомлено про підозру, обрано запобіжні заходи щодо потерпілих, тобто діток, їм встановлені статуси, особи, яка постраждала від торгівлі людьми із наданням усіх видів допомоги. В минулому році поліцією Хмельниччини було виявлено також два злочини, проте там трошки відрізняються. Зокрема, це один з них, це коли два наших хмельничани загнали в трудову кабалу молоду дівчину і в подальшому її вивозили за кордон, де вона мала відпрацьовувати дані кошти. А інша ситуація – це коли одна людина передала в оренду молоду дівчину, яка мала надавати сексуальні послуги. Щоб слідчі підрозділи розпочали кримінальне провадження, потрібно, щоб був склад злочину. Тобто максимальна можлива інформація, максимально можливо, щоб людина надала доказову інформацію, що підтверджує і перебування її в тому чи іншому місці, і експлуатацію її, і хто експлуатував. Якісь квитки на залізничний, авіа, чеки з магазинів, аптек, інші якісь установи, організації. Максимально можлива інформація про підозрюваних осіб, тобто хто експлуатував, місце, час. Пані Оксано, от якщо змоделювати все ж таки ситуацію, що людина потрапила у трудове рабство, зазвичай в людини немає документів, там, пристроїв мобільних, як все ж таки вибратись? Ну, достатньо важко, дійсно. І щоб ще й назбирати доказову базу. Просто тут, напевно, найголовніше. Якраз те, про що ви кажете, якраз і є оцим каменем, який не дає людям свідчити і доказати в те, що вони стали постраждалими, що вони постраждали. Виходить, що сама людина має доводити це великою кількістю різної інформації і підтверджуючими документами. Це дійсно так. В цьому якраз і вся проблема. Тому що якщо люди повертаються сюди без документів і без гаджетів будь-яких, то це зробити достатньо важко. Перебуваючи там за кордоном, що можна зробити, аби врятуватися? Ну, ми завжди кажемо, їдете кудись по дорозі, підозрюєте тільки, що вас вже починають експлуатувати, що якісь шахрайські схеми починаються, тікайте з будь-яких ситуацій, як тільки можна. Можете обманювати, можете хитрити. Ну, вас так само обманюють, використовують шахрайство і обман в цьому. Зробіть що завгодно, аби зберегти своє життя і втекти. Невідомо, чим це може закінчитися, практично навіть тим, що коли погрожували людям за те, що вони, коли вони вже тікали, це дійсно може трапитися, людина може позбавитися життя. Але життя – це найдорожче. Кидайте ті гроші, кидайте коштовності, які у вас є. Хай там вам не виплатили. Головне – збережіть своє життя. А це найдорожче в нашому суспільстві. А є якісь гарячі лінії, до прикладу, які працюють там по всьому світу? Ну, знову ж таки, на упередження варто працювати, і ми працюємо на упередження. Так, існує гаряча лінія перед тим, як їдете за кордон. Зателефонуйте 527 безкоштовно з будь-якого оператора і дізнайтеся про ті телефони допомоги на території тієї країни, куди ви їдете. Особливо наразі в Польщі існують в кожному воєводстві є свої служби допомоги спеціально для українських заробітчан.
І там консультанти говорять українською мовою, це дуже важливо. Тому що ті постраждалі, які до нас звертаються з Польщі, приїхали, вони кажуть, що вони не знали мови і тому вони не могли звернутися ані в поліцію, ані в інспекцію праці туди, не могли нікуди зателефонувати, позвонити, розказати про це, тому що вони не володіли польською мовою повністю. Питання в тому, коли їдете, треба знати мову тієї країни. Готуйтеся. Далі, 527, знаєте номери телефонів саме в тій країні безпосередньо, куди можна звернутися. Ну і потім вибиратися будь-якими шляхами. Ще ми говоримо про те, що якщо у вас все ж таки телефон залишився хоча б в когось, ви можете зателефонувати сюди своїм рідним і запитати їх, щоб вже рідні позвонили по телефону 527 і запитали, які є допомоги, телефони допомоги саме в тому місці, де вони знаходяться. У нас нещодавно було декілька таких випадків, дзвонили рідні людей, які зараз знаходяться в Польщі, от сидить, каже, в полі, вивезли в поле без нічого, в общем, поексплуатували їх, нічого не виплачують, вони сидять без грошей і тільки от по якомусь одному телефону всі бігом перетелефоновують в Україну. Що їм робити? Перше, що зателефонувала, дзвоніть на гарячу лінію, взнавайте, ну, де вони знаходяться, скажіть, і дайте їм телефон допомоги для українців в Польщі. Тоді вони зможуть когось прислати. Тоді приїжджає вже поліція на місце, приїжджає інспекція праці. І в Польщі це сьогодні достатньо серйозно поставлена ця справа. Дякую, пані Оксано. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми у прямому ефірі працюємо, тому долучайтесь до розмови телефонами та у соцмережі Facebook. Пані Оксано, а як ви виявляєте тих, хто постраждав? Вони самі мають прийти, чи все ж таки якась робота проводиться? Звичайно, ми проводимо масу, просто ми щомісяця десь проводимо інформаційні кампанії, щомісяця зустрічаємося з так званими групами ризику. Центри зайнятості нам для цього надають основну групу ризику – це безробітні особи. Далі зустрічаємося, зараз працюємо знову ж таки через центри зайнятості, співпрацюємо з громадами з ОТГ. І розповідаємо їм про те, виявляються люди на місцях, не знають про те, що вони мають право на отримання допомоги, якщо от з'їздили так, невдало, як ми називаємо, невдало з'їздили на заробітки. Ми випустили вже спеціально, от після зустрічі з ними, з усіма, таку свою візитівочку, яка називається «Невдало з'їздив на заробітки? Звернись по допомогу». І на зворотньому стороні номери телефони нашої організації і Державний центр соціально-психологічної допомоги, де цілодобово працюють співробітники, тобто це він приймає людей, які постраждали від будь-якого злочину, в тому числі і від злочину, пов'язаного з торгівлею людьми. І розповідаємо про те, які види допомоги ці люди можуть отримати. І лише після того, прямо на нашому заході, люди розповідають, а в того з нами трапилось, а в мого рідному таке-то, а мій син поїхав і ось так з'їздив, а мій чоловік поїхав, якщо це жінки. Ну, і частіше за все, звичайно, що говорять на такому емоційно, так розповідають про це жінки, про своїх чоловіків. Проблема в тому, що дійсно торгівля людьми – це латентний злочин. Ті люди, які потрапили вже в цю ситуацію, вони більшою мірою мовчать, вони нікому про це не говорять. В якісь такі приватні розмові, можливо, комусь близькому дуже щось таке подібне розкажуть. І тоді от ми так знаємо цю інформацію. Це звертаємося. Психологічний фактор? Звичайно, психологічний фактор тут грає роль свою, тим більше чоловіки. У нас 90%, більше 90% постраждалих сьогодні саме на території Хмельницької області, які звернулися по допомогу, чоловіки. І це трудова міграція, пов'язана з трудовою міграцією. У зоні ризику, крім безробітних і чоловіків, хто ще перебуває? Люди середнього віку, жінки після 40-45 років, далі жінки після 50 також шукають, куди їм діватися, якщо вже на роботу не приймають передпенсійного віку. Хоча сьогодні є програми, щоб брали цих людей передпенсійного віку певні. Ну, проте в селах це достатньо важка ситуація сьогодні з працевлаштуванням все ж таки. Вони все кидають тут і їдуть. Крім того, є така група наша, це взагалі заробітчани. Люди, які постійно їздять, це маятникова міграція. Вона нібито також є нормальною, вважається так, в соціальній сфері і у всьому світі. Людина поїхала, заробила, привезла сюди ці кошти, щось тут зробила, прожила їх, да, накормила, нагодувала сім'ю, щось побудувала, поїхала далі на заробітки. Ті, хто вже так почав їздити, не уявляють собі, як вони за іншу заробітну плату будуть працювати в Україні. Тобто це знову ж таки змінюється ментальність. І приклад для інших. Так, і приклад для інших. От, до речі, дані дослідження Міжнародної організації з міграції говорять, що 50
8 респондентів сказали, що вони повністю виключають, що таке лихо, як трудова міграція, може статися з ними особисто. От як ви прокоментуєте це? 58% від всіх респондентів того дослідження, да, яке проводила Міжнародна організація з міграції, от воно є на екрані дійсно, і це було опитування населення місцевого у всіх регіонах України і на підконтрольних територіях з 2014 по 2017 рік. На території Хмельницької області виявили більше 3,5 тисяч таких постраждалих, нібито, ймовірно постраждалих. Це люди розповідали про те, що або вони самі були, або їхні знайомі, близькі і друзі. Ну, це також ми не можемо говорити, що це точна цифра. А про 58%, як ви сказали, люди ризикують всім, тому що тут вони не бачать виходу, як заробити але вони ці гроші, саме, тому я просто, вони зазначили, що таке з ними трапитись неможливо. Не так от мені цікаво, а взагалі на які хитрощі йдуть ті, хто от вербують з таким наміром, аби відправити в трудове рабство, оскільки 58, ну, це достатньо великий відсоток. От що цим людям, які зовсім не, ну, впевнені в тому, що вони ніколи від цього не постраждають, що їм необхідно знати і на які хитрощі йдуть в принципі люди, аби все ж таки. Ну, якраз потрібно знати оці пастки, які розставляють шахраї і оці шахрайські схеми працевлаштуванню також потрібно знати. Я вже наголошувала на тому, і що це було сьогодні в нашому лабіринті, якраз ці всі пастки були розставлені на сьогоднішній акції. Йде? Так. Це от підписання договорів іноземною мовою, те, що не знають. Чи їдуть працювати по візі по-польській, але їх потім переправляють в Німеччину або в інші країни Шенгенської зони, вони погоджуються. Це також заборонено. Польська віза, значить, вони до території Польщі. А де подоляни зазвичай опиняються в трудовій міграції? Польща зараз так, дійсно є такою приймаючою країною, десь 40% людей їде все ж таки туди, це на першому місці стоїть. Якщо по Хмельницькій області говорити, то все ж таки на другому місці це Росія. Продовжують їздити ще, тобто по старих своїх контактах, до старих своїх підрядників, бригадирів і таке інше. І тут вони також, багато є бригад, які потрапляють в ситуації. Починаючи з 13-го року, от в нас велика кількість бригад, які їздили і на Сочинську олімпіаду будувати об'єкти там олімпійські, і далі просто будівля там дач, котеджів і перебудова якихось цілих об'єктів, там хрущовок на перепланування і все таке, набирають тут великі, прямо великі, до 50 людей автобуси. Везли туди і продовжують везти. І люди працюють там на закритій території, обнесені парканом. 90 днів, скільки можна перебувати. Потім в якийсь момент їм кажуть, зникає та людина, яка мала б заплатити гроші, а їм треба перетнути кордон, і все, їх садять. Просто кажуть, приїдете знову ж таки через тиждень, перетнете кордон, через тиждень повернетесь, доробите цей об'єкт, наприклад, або якщо доробили, ми вам дамо інший об'єкт, але спочатку тут отримуєте гроші. І тільки вони перетинають кордон, припиняється зв'язок з цим роботодавцем, і телефони вже не відповідають. Були випадки, коли люди приїхали, самі все ж таки хлопці, частина бригади приїхала на те місце, на той об'єкт, але охоронники їх не пустили, сказали, що на ваше місце вже привезли бригаду таджиків, наприклад. Дякую, пані Оксано. І хотіла б ще хвилинку приділити тому, що сьогодні під час квесту ви багато порад давали хмельничанам. Які емоції залишились у хмельничан, як це відбувалося, знає Дарина Денисенко. Прошу подивитись. Олена Смолєцька першою серед учасників пройшла лабіринт можливостей. Ну, я думаю, що це не важко пройти, тому що зараз всі розумні люди. Ми вже не маленькі діти і розуміємо, що здавати документи комусь чужому це не варто. Підписувати договір на англійській мові, яку ти не розумієш, теж не варто. Думаю, і передавати пакунки з чужих рук. Анастасія Тимчук також пройшла лабіринтом можливостей. Жінка каже, у квесті обрала неправильний шлях. Я віддала документи, у мене були такі довірливі стосунки, скажімо, з тим, хто мене перевозив. То це я собі взяла якби на замітку, що так робити не потрібно. Треба свої документи, все мати при собі, нікому нічого не віддавати.
Перед початком квесту учасникам пропонували обрати 5 речей, потрібних для подорожі за кордон. Далі на умовних зупинках потрібно відповісти на запитання, пов'язані з оформленням документів, підписанням угоди та перетином кордону. Якщо людина відповідає правильно, вона виходить в зелену зону і означає, що вийшла ціла і невредима. Да? Якщо виходить через червону зону, означає, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто погодилась на якесь ризиковану пропозицію. Пані Оксано, от щоб подолати таке явище, як трудова міграція, сьогодні достатньо ця тема висвітлюється, чи потрібно все ж таки більше, і що потрібно, аби інформування було краще? Трудова міграція вона завжди була, є і буде. Якщо говорити про трудову експлуатацію, щоб подолати, дійсно потрібно їхати обізнаним в ту країну. Жінка сказала, що це легко робити, і про це говорили 58% респондентів, але сьогодні 68% учасників потрапили саме в червону зону, тобто погодились на ті ризиковані пропозиції. До речі, більше сотні людей пройшло сьогодні. 163 особи пройшло, в нас зафіксовано. І скільки, ще раз повторіть, відсоток не пройшов? 68% потрапили в червону зону, тобто це зона ризику. Великий ризик. Так. Дякую, пані Оксано, за те, що сьогодні прийшли до нас і поспілкувались на таку важливу тему. Ми і далі будемо її досліджувати, а на сьогодні все. Завтра зустрінемося з новою темою дня о 19:20. Дякую всім за увагу.